Ну і далі, власне, про США. Фактор Трампа. Демократи у Сенаті Сполучених Штатів тепер вже офіційно заявили, що побоюються, що домовленостям стосовно допомоги Києву завадить Дональд Трамп. Кажуть, екс-президент в останню хвилину може вплинути на республіканців. Наскільки це так? На якій стадії сам пакет і які судові процеси проти самого Трампа можуть зняти його з президентських перегонів? Розпитаємо про це у нашого спеціального кореспондента у Сполучених Штатах Дмитра Анопченка. Він у Вашингтоні. Отже, Дімо, вітаю. Наскільки Трамп може вплинути на українське питання? Льош, я готовий про це розповісти. І головне, що про це стали говорити публічно. Бо тут, в конгресових кулуарах, дійсно було багато розмов щодо такої вірогідності. Втім, зараз лідер демократів у Сенаті Чак Шумер уперше про це сказав. Він сказав, що дійсно має серйозні побоювання, що Трамп, ну, не те, що може зірвати домовленості щодо кордонів і, відповідно, щодо грошей для України, але може дуже суттєво завадити цьому процесу. Шумер дав інтерв'ю газеті «Політику», в якому якраз він сказав, що пояснив, що таке, знаєш, нинішня політична арифметика, і пояснив, що демократам, по великому рахунку, для того, щоб затвердити пакет допомоги партнерам, там українські гроші, потрібно всього-то напросто 9 голосів республіканців. І пояснив, що 5 голосів вже гарантовано є, тобто 5 сенаторів республіканців сказали, що вони готові проголосувати, 15 вже сказали категоричне ні, ну а решта, як виявилося, якраз побоюються Трампа, побоюються, що він почне їх критикувати, ну і, як американці би сказали, шемити у соціальних мережах. Тобто так, цей фактор Трампа, він з'явився. Ну і інтриги додає сам процес, юридичний процес, який зараз відбувається навколо Трампа. Справа в тому, що Трамп позиціонується як кандидат в президенти. Насправді, якщо з юридичної точки дивитися, то він поки не кандидат, бо для цього за правилами, за нормами потрібні, по-перше, праймеріз, і, по-друге, рішення партійної конференції, коли влітку наступного року зберуться всі республіканці, представники всіх штатів, і затвердять єдиного кандидата від партії. Ну і зараз робляться юридичні спроби зробити так, щоб Трамп не міг стати цим єдиним кандидатом. Кілька ісків були в різних штатах, ну і зараз позов з'явився в штаті Колорадо, і Верховний суд цього штату уперше прийняв рішення, яким постановив, що в цьому штаті Трампа треба прибрати зі списку кандидатур від республіканців на праймеріз. Логіка тут проста, що якщо це станеться, то в кількох штатах, чи в одному штаті, чи в кількох, Трамп міг би, не отримав би права бути кандидатом в президенти, і таким чином, можливо, партія обрала би іншого кандидата. Тут неймовірно складне юридичне питання, зрозуміло, що Трамп буде судитися, зрозуміло, що рішення поки не остаточне, що він піде вже у січні у Верховний суд Сполучених Штатів. З юридичної точки зору там цікаво, що це третя частина 14-ї поправки до американської конституції, яку приймали ще півтора століття тому, приймали після громадянської війни у Сполучених Штатах для того, щоб провести таку, знаєте, своєрідну люстрацію, не допустити у владу представників від рабовласницьких штатів. Ну і тоді, більш ніж 150 років тому, якраз і прописали, що не може балотуватися будь-яка людина, яка взяла участь, процитую, у заколоті чи повстанні проти Сполучених Штатів або надала підтримку і допомогу ворогам США. Ну і зараз заклики Трампа, коли, пам'ятаєте, після того, як він програв вибори, ще кілька днів був процес, коли за ці результати мав проголосувати Конгрес, звернення Трампа до своїх прихильників, які прийшли до Конгресу, я був теж свідком цих подій, коли Конгрес штурмували, коли сюди, в цю будівлю, коли в Капітолі, в сусідні будівлі вдерлися протестувальники, коли були заворушення, все це Верховний суд Колорадо якраз і назвав спробою заколоту або підбурювання до заколоту, і все це закидають з Трампу. Тобто, по великому рахунку, ну, дуже серйозні юридичні баталії зараз будуть, і з'являється питання, а чи взагалі Трамп зможе з цією юридичною боротьбою залишитися кандидатом в президенти Сполучених Штатів. Те, що зараз робить його команда, вони намагаються прощупати те, що називається ґрунт у Верховному суді Сполучених Штатів, до того, як звертатися щодо цього рішення, яке прийняли у Колорадо.
Вони хочуть розібратися із кримінальними звинуваченнями Трампу. Зараз намагаються інтенсифікувати процес щодо того, щоб у нього з'явився юридичний імунітет, як у колишнього президента. Тобто велика історія і, на жаль, вона може вплинути на розгляд українського питання. Я сьогодні з самого ранку спеціально радився із журналістами із пулу капіталійського, які щодня працюють, із першими особами тут в Конгресі, із кількома стаферами Конгресу. Ну, якраз мені сказали про внутрішні розмови. Це ще не факт, але це очікування, що Трамп може піти в атаку. Він завжди так робить, коли він бачить небезпеку для себе, то він б'є там, де може вдарити. Ну і є очікування, що найменше очікування тут в Конгресі, що Трамп дійсно може спробувати, використовуючи свій вплив на конгресменів, використовуючи свою популярність у великої частини американських виборців, трішки або пригальмувати, або вплинути на процеси щодо затвердження пакету допомоги партнерам. У будь-якому разі, все це буде лише у січні. Ну і головні питання, які зараз виявляються, а чому поки що блокували, чому не набрали голосів для того, щоб хоча б в Сенаті проголосувати до Різдва, до кінця цього тижня. Ну і що буде далі, які глибинні причини? Всі відповіді просто зараз, далі у моєму сюжеті. Тепер це вже офіційно, Конгрес не встигає. Попри всі спроби домовитися, попри те, що демократи у свої вихідні виходили на роботу в Сенаті, українське питання таки переноситься на 2024-й. А законодавці розпочинають канікули, щоб повернутися лише 9 січня. І це розклад Верхньої палати, а є ще нижня, де проблем ще більше. І держсекретар Блінкен, який востаннє у цьому році вийшов до преси, не приховував, наскільки розчарований тим, що строки зірвано. Каже, чудово розуміє, де саме цьому факту радіють. Ці люди знаходяться у Москві, Пекіні та Тегерані. Каже, конгресмени дарма бойкотують пакет. Кошти, що включені в запит на додаткове фінансування, допоможуть зміцненню нашої оборонно-промислової бази. Тож багато в чому ми самі від цього виграємо. І що тягнути далі немає куди. Вже ані часу, ані бюджету. У нас майже закінчилися гроші, які потрібні для підтримки Києва, і у нас майже закінчився час. Держдеп при цьому не береться прогнозувати, коли точно закінчаться кошти, які ще доступні. І не підтверджує офіційно дату, яку назвала преса, а у ЗМІ казали про 30 грудня. Неформально пояснюють, що тут не може бути якихось чітких дедлайнів, бо не виключено доведеться частково перенаправляти гроші між різними статтями бюджету і щось ще в пожежному порядку знаходити. Тому називати точні числа вважають непродуктивним. Білий Дім лише пояснює, час не на нашому боці. І від Джона Кірбі пролунало. Хотіли би отримати фінансування якомога швидше. Адже коли ґрунт промерзне, російським військам буде легше просуватися вперед у січні та лютому. І потрібні засоби стримування. А згодом прозвучало більш конкретне. З найбільшою вірогідністю питання таки вирішиться у січні. У нас залишається лише один пакет безпекової допомоги, який надамо до кінця цього року, до моменту, поки не закінчаться можливості поповнювати запаси Пентагону. Тому це вже критично, щоб Конгрес діяв, виділивши додаткове фінансування. А що стоїть за цими процесами? Я питаю у Надії та Роберта МакКонелів, керівників Американсько-Української фундації та засновників групи друзів України, неформального об'єднання відставних дипломатів, військових та експосадовців, які підтримують Київ. Мені складно це все зрозуміти, бо я працював і у Конгресі, і в американській адміністрації. Це вже не той Конгрес. Я його не впізнаю. Причини, що називають смішні. Кажуть, ми дамо допомогу корумпованій країні. Камон, в Україні була корупція, але нинішню ситуацію просто не порівняти із тим, що було 5-6 років тому. Щодо зброї, це питання досліджували. Вона вся там, де й повинна бути. Тому і нерішучість, і затягування питання, і спротив. Законодавці здебільшого пояснюють вже не цим, а необхідністю вирішити прикордонні проблеми, які дійсно загострилися. Переговори щодо міграційних змін тривають і досі. Білий Дім обережно каже про певний прогрес, але поки нічого конкретного. Але мої співрозмовники взагалі дивуються, а чому українське питання штучно стало заручником міграційних суперечок?
Так, це у заголовках ЗМІ, але немає зв'язку із тим, що Штати – суперсила, яка має діяти. Є ж і український кордон. І що ми робитимемо в майбутньому, якщо Україна не перемогла би? Будемо втягнуті вже безпосередньо, коли Путін атакує країни за НАТОвського альянсу. А коли кажуть, ой, це багато грошей, це так багато грошей, це найбільш порожній довод з усього, що кажуть конгресмени. Втім, мої співрозмовники закликають концентруватися не на затримці у Конгресі, адже рано чи пізно питання вирішать, а вже зараз визначити і погодити із Білим домом, куди саме ці гроші підуть після того, як вони таки з'являться. Тут важливо розуміти. Подивіться на соцопитування. Американці підтримують і збільшення допомоги Україні, і продовження цієї підтримки. Їм просто треба краще розуміти ситуацію і якою є політика США. Ось чому ми постійно закликаємо, щоб і Білий Дім, і Конгрес із цим визначилися. Визначилися, мається на увазі, від красивого, але розпливчастого «as long as it takes» – будемо з Україною стільки, скільки треба – перейшли до чіткого бачення української перемоги. Воно одразу визначить і перелік зброї, яка для цього потрібна, і умови, і події. Це те, чого зараз вимагає спікер Джонсон в обмін на голоси. Те, що ситуативно потрібно республіканцям, але насправді всім нам, і в першу чергу Україні. І це завдання на 2024-й. Рік, який, за всіма прогнозами, у конгресових кулуарах і у коридорах влади, так, може бути складним, але може стати і вирішальним. Із Вашингтона Дмитро Ановченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».